Вітаю, це п'ятий канал Львів, я Вікторія Сотник. Проблеми парку знесіння. Чому мешканці проти сміттєпереробного заводу? Які бачать вихід із цієї ситуації? Про це будемо говорити сьогодні із нашим гостем. Це отець Зіновій Хоркавий, настоятель храму Пресвятої Богородиці, володарки України. Вітаю вас. Дякую. Отже, головне питання для всіх. Чому мешканці проти сміттєпереробного заводу на Пластовій? Я знаю, ви суд виграли, роботи все одно, попри рішення суду, тривають, проводять комунікації, мережі, і міська влада планує все-таки, що прийде інвестор і буде будуватися завод. Попри те, що суд виграли мешканці. Як ви до цього ставитесь і чому проти? Ну, бачите, якщо вже суд поставив свій такий вердикт, то про що то ми можемо вже говорити? Я дуже радий, що ми раз на суди нарікаємо, що є суди, так само судді чесні, порядні, які чують голос народу, а кажуть, що голос народу – це голос Божий, знаєте. Як ви аргументували в суді? Як вдалося бачите, донести своє? Бачите, тут є дуже багато моментів. Перший момент, коли були громадські слухання на території школи номер 7, громада одноголосно була проти будівництва заводу, а в Київ подали документи, що вся громада була за завод. Тобто був сфальсифікований документ про громадські слухання. Це перший момент. Другий момент, що норми будівництва заводу, це називається ДБМи, вони не відповідають нормам. Тобто це саме місце вибране неправильно. Чому? Тому що коли, наприклад, будують завод сміттєпереробний чи там сміттєспалювальний, він має мати певну територію, куди завозять сміття. Тобто і тут немає зовсім місця для цього. Третій момент. Бачите, в Європі ви не наведете ні одного прикладу, щоб на очисних спорудах збудували сміттєпереробний завод. Такого не буває. Це перший випадок, експеримент у місті Львові, і цей експеримент є невдалий. І є небезпечний. Небезпечний чому? Тому що і так із очисних споруд виділяється сірководень і багато інших сполук, які є дуже шкідливі для здоров'я мешканців міста Львова, зокрема, і знесіння. Другий момент, що на території нашого знесіння є близько 100 заводів. І серед них є заводи першої степені небезпеки, другого і третього. І до першої категорії небезпеки належать очисні споруди, сміттєпереробний завод, асфальтний завод, який є поруч, без нашого відома, який там збудований. Також у нас є нафтобаза на території величезна. Мало хто з львів'ян знає, що на вулиці Ковальській є величезна нафтобаза, яку давно пора перенести за територію Львова. Є завод військовий, який ремонтує локаційні станції, де використовується ртуть біля очисних споруд. Є ТЕЦ-2, є збудовані зараз дві парфумерні фірми. Тобто дуже багато цей район є загружений. Також є масляні нафтові озера з нафтоперегонного заводу, які туди скачували відходи від нафти, які по сьогодні не є, тобто їх звітом не забрали на очисних спорудах. Далі, ще один аргумент дуже важливий. Наші очисні споруди – це і найнижча точка міста Львова. Якщо б були паводки, дощі, а таке вже було в історії, очисні споруди будуть плавати. Паралельно, якщо буде сміттєпереробний завод, він теж буде плавати в воді. І буде небезпека, що сміття і відходи з очисних споруд можуть загрожувати екології цього мікрорайону. І бачите, третє, біля 7-ї школи є бувша нафтоперегонний завод. І я Богу дякувати, що на цій місці заводу зараз будують будинки. Але жителям цих будинків ніхто не каже, що це є промислова зона. Бачите, і цей гриф промислової зони ще не є знятий із нашої території. Я думаю, що його спеціально тримають для будівництва сміттєпереробного заводу. Чому? Бо коли є промислова зона, тоді на цій промисловій зоні можна собі відкривати різні підприємства, і багато з яких є дуже шкідливі. Наприклад, свічковий завод. Він є шкідливий. Чи фірма Гринера, яка збирає собі сміття, приватна фірма, собі в бокси завозить сміття.
можу назвати дуже багато підприємств, які є шкідливі, і тому ми, мешканці, чи з насіння. Так, чи ви консультувалися з екологами, з науковцями? Дуже ви багато ми думку брали. Свою та, ми брали, висловлювали та, наприклад, Лідія Бойчишин, професор нашого університету, вона надавала довідки. Наш є професор Тереза і Йосиф Федечко, мікробіологи, які давали свої заключення. Тобто ми працювали в цьому напрямку. Ну, які їх висновки? Що кажуть науковці? Ви розумієте, що навіть нам не дозволяють встановити спеціальні прилади, які би могли заміряти точно повітря. Розумієте, з нами йде дискусія, де їх встановити. Ми хочемо, щоб їх встановили близько, біля очисних споруд. Нас беруть ті прилади десь, кажуть, що ми маємо право водоканал ставити десь в інші місця. І знаєте, і цілий час якісь йдуть такі якісь непорозуміння. Тобто нас громаду не чують. І це надзвичайно нас болить, розумієте, бо в такий час сьогодні демократії, коли кожна громада має якийсь, кажемо, закон про самоврядування, ми навіть готові знесіння, щоб мати свого війта, щоб мати свою територіальну громаду, розумієте, це не означає якийсь сепаратизм, знаєте, але це означає те, що коли ми бачимо, що про нас не дбає місто, то ми мусимо самі собі давати раду, тим більше, коли у нас є 100 підприємств, вони всі сплачують податки. Уявіть собі, вони сплачували в казну нашого самоврядування, знесіння, ми би там собі могли збудувати і очисні споруди сучасні, і школу. Бо зараз, наприклад, фірма «Ріал» будує будинки на алмазному заводі, на Волинській, на нафтоперегонному заводі. А хтось думає про те, що треба школу ще одну збудувати, що треба садки збудувати, місця для відпочинку, що треба вкласти кошти в парк знесіння, що він був сучасний, гарний, розумієте? Про це ніхто не думає. Я не читав, розумієте, в тих умовах забудовника, що щось таке буде зроблено, знаєте. Ну, дороги зроблять, але дороги це не є здоров'я людей. Знаєте. Ви звертались у міську раду, власне, за цими роз'ясненнями? Адже дійсно таке масштабне будівництво і... Бачите, навіть це масштабне будівництво, ми стільки дізналися із роліка, такий фільм був Юліана Чаплінського, про містечко на сіні. Я це знайшов в інтернеті, знаєте, в Ютубі. І це гарно, канатна дорога, все інше. Але навіть коли таке робили містечко чи фільм, ну могли би з громадою сказати. Тобто нам накидають. Знаєте, воно позитивно є, знаєте, бо місто розвивається. Але коли місто розвивається, то ми повинні думати, щоб ті заводи і фабрики, які на знесінню, десь їх трошки рухати поза межі міста Львова. Розумієте, бо ми, я вам чесно скажу, за якісь 10 років, 5, ми будемо в центрі міста Львова. Новознесенська вулиця, Ковальська, Львів піде. Знаєте, в розширення, то зараз якась така непорозуміння, будують між будинками старовинними, будують новітні будинки там зі шклом. Воно не дуже всім львів'янам подобається, якесь де ущільнення міста Львова. Але я думаю, що прийде час, що ми повинні розширити Львів, щоб і села навколишні, Мороване, Малихів, Винники, Брюховичі, щоб все це стало містом Львовом. Ну так, ми ж є тепер Львівська ОТГ. І я думаю, що ті очисні десь би мали бути поза межами навіть цих сіл, знаєте, цих міст. Це треба просто дати кошти, вкласти. І це я знаю, що це трошки далі, і такий завод би мав бути десь за містом. Я знаю, що Олег Синютка давав, коли був головою обласної ради, чи не 15 ділянок, з них 4 були зовсім реальні. Реальні для будівництва заводу. І, розумієте, там нас чим не підійшли вони міській владі? Я думаю, що не підійшли міській раді, бо треба, по-перше, вкладати кошти, треба з територіальною громадою сіл щось їм пообіцяти чи викупити в них цю територію на цей. І треба довоз далекий, сміття. Розумієте, є багато моментів, які, може, щось із коштами пов'язані. Я це не вникаю, не знаю, але це зовсім можна було реально зробити. І нас возили священників за кордон Ізраїль побачити завод, який був, я з повною відповідальністю кажу, 40-45 кілометрів за Тель-Авівом. А в нас у Львові 500 метрів від першого будинку, а там 45 кілометрів
за цей. І поблизу було арабське село, може кілометрів 3-4. На заводі працювали самі араби. Ні одного єврея я не бачу, щоб працював на заводі, розумієте? Знизу була станція, куди завозили сміття, стара. Гарно було рекультивоване сміттєзвалище. Такий добрий приклад для Грибовича, знаєте, що зверху було покрито землею, насаджені дерева, з боку кафе. Це такий приклад був би добрий для нашого Грибовицького сміттєзвалища, що можна було... Грибовицьке сміттєзвалище – це одвічна хвора тема, хвороба, яка теж не Але є такий приклад, що можна було брати з Грибовича священника звітом, щоб побачив, як це можна гарно зробити. Але для нас цей приклад не був. Знаєте, запах був жахливий, знаєте, завод був несучасний. І нам так само пропонують завод несучасний, якийсь складальний, сортувальний. Розумієте, і бачите, заводи є різні, я цікавився, є заводи шахтні. Утилізація сміття – шахтний спосіб. Тобто з води сміття закопуєш і все. Є сортувальні, є спалювальні заводи. Розумієте, і яку модель ми ще по сьогодні не знаємо, яку вибрали для нас. Ну шахтний, звичайно, є, бо тут нема, неможливо, бо води внутрішні є. Але йде якесь таке непорозуміння, чи цей завод сортувальний, чи він спалювальний, знає, чи він складальний. Знаєте, ми не можемо знати. І друге питання, що він є збитковий, а в світі всюди є сміттєпереробні заводи, це дохід великий, це бізнес є. Ну, чи ви намагались якимось чином поговорити з міським головою, з міською радою вирішити ці питання, якусь, можливо, альтернативу знайти? Ви щось пропонуєте, щоб знайти цей порозуміння? Бачите, ну, ми пропонуємо. Я розмовляв 3 роки назад сам особисто з Андрієм Івановичем, така розмова була досить добра. І пізніше приїжджав пан Бабак до нас, Іноздря. Ми мали розмову з таким вузьким колом, тобто з головами організації наших відродження Знесіння. Пізніше у нас були такі розмови, розумієте, але вони якісь такі були, знаєте, що нас не чули. В тих розмовах нас не чомусь ви що не просили? Чули. Перенести місце сміття? Ми завжди просили, що це є недобре вибране місце для сміттєпереробного заводу, що це місце треба десь шукати в іншому місці, що це є екологічне лихо буде для Знесіння. Тут і так багато є онкологічних хворіб, я вам скажу, як священник, дуже часто серцеві захворювання, в неї від екології, онкологія, легеневі захворювання. Ну, знаєте, а що вам відповіли тоді, коли ви були на зустрічі? Ми намалювали дорожню карту, що просимо забрати нафтобазу, просимо забрати асфальтний завод зочисний. Тобто розвантажити, розвантажити район. І тоді, ми можемо вже говорити, і ми хочемо знати, яка це модель заводу. Нам треба переконати, що це є дійсно, десь показати, де він є. А не якийсь завод, розумієте, 70-х, 80-х років, що десь звідкись привезуть. Нам цього не потрібно, знаєте. Тобто ми мусимо знати, скільки продукує Львів сміття. Чи цей завод в силі це зробити, розумієте? Може, треба такі 2-3 заводи на окраїнах Львова зробити, знаєте? Львів вже будується, то скоро буде мільйонне місто, розумієте? Треба працювати на випередження, на перспективу, розумієте? Нам не раз розказують, що там в Австрії, в Відні є в центрі міста завод сміттєпереробний. Це неправда. Він не є в центрі, він є далеко за центром. Було пару випадків, що так само там вночі таємно спалювали пластмасу, кидали сміття. Люди це зловили, але там є в них більша техніка, вони мають можливість прибори заміряти, інше, розумієте, там оштрафували, інше. Ми знаємо, що багато випадків було на сміттєспалювальних переробних заводах, коли горіли заводи. Недавно в Гданську в Польщі горів завод, і це була страшна небезпека. Не дай Боже, що в нас тут загорівся завод, розумієте? Ну, там таке сусідство, і нафтові сусідство, озера. Нафтові озера кругом, ТЕС-2, військова та локаційна станція збоку, асфальтний завод. Це так само нафтопродукт. Що асфальт робить? Це з нафти робить асфальт. Розумієте, тут збоку є Пізамші, колія, желізна дорога, возять нафтовози, величезні баки з соляркою, розумієте, через Знесіння. Розумієте, ми ж тут ще кругом багато проблем, розумієте. А ви собі уявіть, бо зараз люди мають зброю. І людина візьме гранату РГД-1 чи РГД-5, і кинула на автобазу, що є тут на Ковальській вулиці. Ні, давайте ми гіпотетично не будемо це зараз говорити. Я ж розумію, що... Ні, давайте почекайте. Але ви розумієте, що цей завод... Дивіться,
візьмемо очисні споруди. Це є режимний об'єкт, який потребує охорони, так, військової охорони. І як на режимному об'єкті можна будувати сміттєпереробні заводи? Я можу їздити водії, що я буду обшовкувати метал. Розумієте, це на режимний об'єкт не можна будувати. Ну, дивіться, є рішення суду, так? Ви суд виграли. Так. Зараз все одно роботи тривають, і міська влада, попри рішення суду, ігнорують, так. Як налаштовані мешканці? Як я думаю, мені трудно спрогнозувати, як це воно буде. Бачите, зараз вже йде виборча кампанія. Дехто навіть із депутатів, ну, які хочуть бути, хоче на цій темі паразитувати. Знаєте? До нас підходять, до священика, підходять до тої групи ініціативної, яка бореться, розумієте. І я би не хотів, щоб шпекулювали, але я би хотів, щоб кожен в своїй програмі, наприклад, про це прописав. Знаєте, що я позицію свою принаймні сказав. Знаєте, для нас це з лисичан дуже важливо, що майбутні депутати, чи в мери міста, чи рівня депутатів районів, щоб вони стали на сторону громади. Це для нас принципово є сьогодні важливо. Як ви чуєте себе, зможете відстояти чи ні? Я знаю, що Знесіння завжди відігравало велику роль у житті України. Не тільки Львова, а в житті України. Наприклад, чи майдани наші, чи козацькі часи. Я вам навіть, як священник, скажу з гордістю, у нас є 32 наших знесінчан, які віддали своє життя за Україну. Першу світову війну, Другу світову війну. Розумієте, тепер Владислав Велимок, полковник під Іловайськом. Ми згадували 4 роки трагедію, тиждень назад загинув під Іловайськом, рятуючи солдат. Розумієте? І в нас громада дуже є дружна. Пам'ятник Шептицького, коли будували пам'ятник у Львові, ми відіграли важливу роль. Я розумію, до чого ви ведете. Ви просто хочете, щоб вас чули і рахувалися з вашою думкою. Адже вам не байдуже, це ваше місце, ваш район. У нас є 20 район. Громадських організацій, на парафії 20. Я дуже цим горджуся, що це є громадське суспільство. Як будуть розгортатися події, якщо заїде техніка і почнуть будувати? Мені трудно сказати, але коли люди, громадські організації, ініціативна група має документи суду, що не можна будувати, думаю, що вони зможуть викликати поліцію, можуть подати заяву в прокуратуру. Я думаю, що будуть спочатку якісь такі акції мирні, такі законні акції. Коли цього це не поможе, можливо, Мороване, Малихів, Старе Знесіння, Кривчиці, я думаю, що вони якісь будуть ставити там палатки, може, якісь загорожі будуть робити. Я думаю, що так воно не лишуть. На суд не з'явився мер міста, так він був викликаний, не з'явився. Чи після цього, після суду, він зустрічався з мешканцями, намагався якось поговорити ще раз, з'ясувати, як діяти, як знайти компроміс? Була ця зустріч? Не було цієї зустрічі. Знаю, що приїжджав мер міста до 7-ї школи. Може дивитися, бо там йде будівництво спортзалу велике. Ну, з мешканцями він зустрічався, з ініціативною групою, з активістами мені не зустрічався? Мені цього не відомо є. Ми би дуже хотіли, щоб зустрітися, розумієте? Бо все-таки, це є велика помилка. І знаєте, за помилки треба колись платити буде, якщо не зараз, то колись, розумієте? І жаль буде, коли ми будемо платити здоров'ям дітей. Для мене, як для священика, це надзвичайно важливо. Дякую вам. Це був отець Зіновій Хоркавий, настоятель храму Пресвятої Богородиці Володарки України, активний мешканець району Знесіння. І сьогодні ми говорили про те, чому, власне, люди проти того, щоб з'явився сміттєпереробний завод на вулиці Пластові. Ну, от аргументи сьогодні висловлював наш гість, їх почули у суді. Суд заборонив будівництво, але роботи такі тривають з підготовки до зведення цього сміттєпереробного заводу. Ну, я дуже сподіваюся, що все-таки компроміс буде знайдено, і всі будуть виграші, буде безпечно в районі Знесіння Кривчиці, буде безпечно на Пластові і буде у Львові сміттєпереробний завод. От будемо спостерігати за цією темою і інформуватимемо вас. Дякую за увагу. Це Вікторія Сотник. Гарного дня.